Це так. внутрішнє його его. Президент, ну даруйте, знаходиться в зони доступу. Для Байдена були важливі питання першочергові США, проблеми пандемії. Це кінець переговорного процесу. Це нова сторінка холодної війни. Ми цього не допустимо. Ми підемо на любі кроки вплоть до війни, щоб Україна не вступила в НАТО. Щиро та сердечно вітаю всіх, хто разом із нами на політека. І мій сьогоднішній співрозмовник це голова служби зовнішньої розвитки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж, Миколу Григоровичу радий вас бачити. Доброго дня, взаємно. пане Миколо. Головна. Подія цього тижня, це, звісно, що зустріч у Женеві президента Росії Володимира Путіна та президента Сполучених Штатів Америки Байдена. Багато чого вже було сказано, багато що вже написали. Але давайте, зокрема, ми з вами окреслимо певні підсумки цих переговорів для світу в цілому і для України, зокрема. Ну, в першу чергу, треба сказати, що це стратегічне позиціонування лідерів двох країн, країн, які мають високий Ядерний потенціал, від яких залежить і не тільки мир, а історія світу і людство. Тому що сценарії, які навіть обговорювалися, що мало сьогодні озвучувалося, це якраз недопущення глобальної ядерної війни. Це нова модель світопорядку, це якраз запобіжники, які не повинні допустити якраз розгортання таких сценаріїв і не допустити знищення людства. Це вже не пандемія, це реальні загрози, які неодноразово обговорювалися в тих або інших столицях. От я сам був в Вашингтоні, коли демонстрація була моделі можливих війни між Росією і США з гіперєдерною зброєю, і зрозуміло, наслідки були плачевні для всієї країни, для країн світу і для землі в цілому, і для людства. Тому якраз це питання не в теорії, а в практиці. Тому в даний момент ми говоримо про стратегічні якраз позиції і не тільки звірення позицій. Годинників там, і тому подібне, а якраз відпрацювання тих моделей, які були б реальними запобіжниками. І частина була обговорена вже в реальній форматі домовленості, наприклад, про ядерне озброєння. Уже заключення угоди перше відбулося, але з іншого боку, це е, потужний пакет нових домовленостей по недопущенню глобальної ядерної війни і обмеження ядерних озброєнь і контроль за ними. Це зрозуміло новітні види озброєння, які сьогодні появилися в США, і в Росії і в інших країнах, і як е, створити умови на недопущення розгортання таких сценаріїв війни. Особливо важлива тема це ядерне озброєння середньої і малої дальності, які все більше грають роль, і зокрема для України, тому що не буде наприклад глобальної війни наприклад між Україною і Росією, як ми говоримо з застосуванням. Стратегічних ракет, а от тактичні озброєння з використанням ядерних зарядів – це одна з складових, яка загрожує Європі, яка загрожує багатьом світовим якраз, грантам, але якраз і цей формат сьогодні не врегульований. І це питання було в таємній частині одної з головних позицій візиту. І недооцінювати його значення, я рахував би, що не сьогодні не, недопустимо. Не, не, не Чому? Тому що якраз і ці позиції спонукали до зустрічі не тільки концентрація військ на сході України. Це як фактор такий як дестабілізації, який ми міг привести до розгортання протистояння, а якраз в першу чергу те, що є реальні глобальні загрози. Розуміло, ну, що питання постали ті, які глибоко пропрацювали. Є частина, яка просто визначилася як проблемна. От, але є якраз ті питання, які були чітко заявлені, які сьогодні вже вирішуються. Ну, наприклад, проблеми регіональних. Конфліктів або, наприклад, загроз від з боку Ірану. Уже комісія, яка працює, ми мають дотичність до цієї комісії. на рівні США, Британія, Євросоюз, Союз, Німеччина, як лідер Євросоюзу один із лідерів Франція, Росія, Китай вже вийшли на відновлення ядерної угоди по Ірану. І якраз під час зустрічі Байден-Путін. Це питання було обговорено, тому що позиція Китаю і Росії по була одна із визначальних. І завершальна стадія, яка буквально зараз проходить у Відні ці переговори, на вищому рівні була задекларована як. Уже погоджена позиція, і ця угода буде заключена. Так, Найближчі разі відбувається місяці. фіналізація цього процесу да, вже так. завершили всі переговорні процеси. Мегатеа читалася про контроль за ядерними е, розробками в Ірані, які треба рішення прийняти зараз. йде діалог між Іраном неофіційно і США, але позиція Росії, яка фактично домінує також в цьому регіоні і ефективно співпрацює з іранським керівництвом, надзвичайно важлива. І я е, бачу, що Байдену це також дуже важливо було, і цю тему закрити, тому що це ще. Одна гаряча точка світу. Точно так же, як по Афганістану, тому що рядом і досвід Російської Федерації і зараз передбачають спільні проекти по Афганістану. Точно так же, завершаюча стадія по Сірії і подальшому пролонгація цих угод, і тут роль не тільки вже обговорює і США, і Росії, але й Туреччини. Тому якраз і Байден перед цим зустрічався з Ердоганом, і тоді вже погоджена була позиція із самим Путіним. Це практичне працювання, це не звірка якихось позиції або десь так, тільки визначення якихось перспектив. А де визначені перспективи, це зрозуміло, були питання, пов'язані з глобальним, наприклад, кліматом. Це одна із тем надзвичайно важлива, тим більше про що саміти. Проблеми пандемії. Вони мали і стратегічне значення, і практичне в плані упередження таких дій. Але питання і регіональне. Це пов'язано, наприклад, із Україною безпосередньо, наприклад, ну, з Грузією в першу чергу. З Миколу, і нас дійсно філює це питання. І мене от якраз ну трошки занепокоїть тим те, що питання України не стало домінуючим, не поряд, наприклад, з іранською проблемою, а ще більше. Тому що ми стоїмо на межі протистояння, тобто в НАТО. Тобто, ви хочете сказати, що е, питання української проблематики і Путіним, і Байденом, воно не було, якщо не пріоритетним, то навіть далеко не другорядним під час переговорів. Я думаю, що десь воно аж на третьому четвертому рівні було. На жаль, тому що першочергово ми визначили стратегічно сказати, і безпека, і реальні угоди, які вже заключаються, і будуть заключатися, і обговорення стани пріоритети і робочої групи. От по кожній темі, яка була ви як, як важлива. Це вже другого рівня створено робочі групи по Україні, як ми бачимо, робочі групи створено не було. Оце важливо. Навіть наявність Та, там козак, практично я рахую, що в даній ситуації наша дипломатія і наш офіс, якому навіть з наших позицій і неофіційно, офіційно, і навіть через пресу вказується на те, що треба піотувати такі пропозиції, які будуть цікаві для глобальної безпеки, і саме ми вийшли в рамках отих перших домовленостей. Недопущення глобального перестояння, і Україна як фактор можливо потужних дестабілізаційних процесів між Сходом і Заходом, між НАТО і Росією важливий чинник, треба регулювати обов'язково. Механізми, які повинні бути, і тут ми повинні визначити, які пріоритети повинні бути згідно між одного, права, згідно того, щоб іменно захід на яких принципах підтримав нас, і згідно того на що погодиться Путін, це надзвичайно складна тема її треба обговорити і вирішувати задовго до зустрічі Байдена і Путіна. Пане Микола, чи правильно, я вас розумію, що Україна повинна була напередодні цих переговорів ну, запропонувати певні от, дипломатичні ініціативи. В першу чергу і дипломатичні ініціативи, і можливі плани дій, але з мотиваціями. Чому це? От, наприклад, ми розмовляли неодноразово в Вашингтоні от, і пояснюємо ситуацію, чому зацікавлена США урегулювати ситуацію на Сході. От ми говоримо про те, що в нас простійне протистояння, може бути дестабілізаційні процеси, наприклад, наступальні операції, вони приведуть до загальної дестабілізації. Це загрожує країнам НАТО. Це ще виключе потужний формат протистояння не тільки холодної війни, а можливо гарячий. І нестандартні якісь рішення, які прийдуть до жертв, можуть розв'язати саму війну. І це проблема і перспектива глобального протистояння і війни. Чи не зацікавлено Сполучені Штати Америки і Європа вийти на модель стабільності, врегулювати цю тему разом, але набрати ті аргументи, Разом які важливі для них, для України в першу чергу, і для Росії як критичні, оце аргументи важливі. Я просто маю практику переговорів тяжких з Путіним. Ці важливі для Росії, для Путіна, і критичні аргументи працюють, коли вони надкритичні. І Путін розуміє, що краще піти на тут на поступки і рішити проблему. Чим ми матимемо свою головну боль величезну, величезну і плод до дестабілізації або до деградації економіки, або до проблем безпеки. Пане Микола, чи можемо ми зараз окреслити ці критичні моменти для Путіна, які мала би сформулювати зокрема наша вітчизняна дипломатія? Ну, Сьогодні, я думаю, ми не можемо говорити про все, тому що частина в нас закритих тематик, але це надзвичайно важливе. Перша ситуація, це, е, яка була обговорена і підготовлена в форматі е, глобальної безпеки ще під час правління Трампа. Нова модель світопорядку. Ми тоді називали Хельсинські угоди 2 І бачите, по історії ми змусили тоді зорієнтуватися, це робоча група міжнародного характеру, щоб зустріч пройшла на фінальному етапі погодження Путіна і Трампа, президента США, в Хельсинки. Символічно, і в цьому форматі ми передбачали, що будуть вирішені питання Україна, Іран, Сірія, Афганістан, от інші гарячі точки в рамках цієї глобальної домовленості. Тоді вже граємо по спільним правилам. І Путін зацікавлений 28 було аргументів для світу і для Путіна над важливих: перший допущення ярної війни, формування якраз моделей і правил безпеки, які можуть бути, зняття гарячих точок, і чому мотивація по кожній точці і окремі дорожні карти і по Україні. От я думаю, що передачі ми сьогодні все не озвучимо і тим більше не можемо озвучити, тому що це закриті моменти, які обговорювалися адміністраціям. І сьогодні адміністрація Байдена націла на такий системний підхід. І недаром була спільна декларація заявлена про стратегічне так скажіть безпекове партнерство між США і Росією. Це не тільки в рамках двох країн, а в рамках глобального світу. Вона тільки точково визначена. Але цей пакет, який сьогодні є. Він буде готуватися, буде розглядатися зараз на різних формах закритих. Я передбачаю, що наприклад в вересні місці буде один закритий формін жодного рівня, де будуть обговорюватися вже практичні кроки реалізації цього пакету документів, які закріплять якраз нові моделі світопорядку юридично. І в гарячі точки ми повинні в цей пакет попасти як окрема. Гаряча точка світу, і дорожна карта по Україні повинна сформувати нами. Ну для цього має працювати наша дипломатія. Але дуже важливо про те, що ми говоримо. Достукатись, практично я бачу до нашого президента, не маючи маючи відповідно і начебто розуміння, і контакти по різним каналам. От ми бачимо, що неможливо, тому що для того, щоб сформулювати ці завдання, а з іншого боку, особливо важливо, щоб реалізувати, і особливо перед двері, як ми говорили, перед тим як будуть як візити, це тяжка робота не одного, не двох днів. І не може дипломатія, наприклад, дати якісь меседжі, і вони будуть просто озвучені, реалізовані. Такого не буває. Спочатку так напрацьовується аргументація, переконання всіх країн, час, включаючи Росію, включаючи ті критичні аргументи, погодження позиції і виход уже на проект рішень вже готовий. Тоді вже зустрічаються навіть якщо два лідера вони уповноважені і союзниками по НАТО, і європейського суду уповноважені нами по нашим питанням, відповідно, і він просто презентує якраз цей пакет. То, що також попередньо працюється з Росією. Пане а Микола. чи можна працювати з Росією? Я скажу можна. По різним каналам, оперативним, дипломатичним, через треті країни. Це теж ну, надзвичайно велика е позиція дипломатів, я скажу би мистецтво. Вір... Надзвичайно Дипломатія – це є мистецтво. надзвичайно сильна. Пане Микола, в контексті тієї проблематики, яку ми з вами обговоримо. На вашу думку, чому наш президент, ну даруйте, знаходиться в зони доступу? На сьогоднішній день я думаю, що створилась така е, модель е, вакууму біля президента, що він знаходиться в оточенні тих людей, які їм зручні, які формують позицію, які відповідають е, інформацію, можливо, часто препаровано, тому що я бачу по його заявам, виступам або діям, якщо дареє після об'єктивних рекомендацій, або несприйняття їх, або е, нерозуміння, що які моделі можуть спрацювати, от плані та стратегії своєї загальної. Плані так сказати, відносини, наприклад, з Російською Федерацією, не опрашувати наприклад візит, а готувати якраз ці аргументи, які будуть стануть і базовим для майданчика для переговорів. І Путін приїжджає не під тим, що мене просив там Зеленський побачити в очі, що а що ми приїжджаємо, вирішити важливі питання. Але я сьогодні сказав би один на один Зеленський з Путіною, зеленський програє, тому що Путін має потужну силу, аргументи, цинізм. У цьому Достат. відношенні да. А ми цих аргументів системи не маємо. Тому треба готувати якраз і наші позиції, і позиції партнерів, щоб тоді, в рамках оце якраз, і міжодного великого формату наших домовленостей, тоді вже Путін ішов на поступ. Він не йде на поступки тоді, тому що для нього це якби такий знаєте, психологічний стан, що він відступив. А він учасник регулювання глобальних проблем і по Україні, зокрема. Але тоді міняється формат. Аргументація і інтереси, особливо по Україні, які мають інше визначення. Нездача, наприклад, території, невіддача під контроль повністю Росії при статусах так сказати, автономії, проведення контрольованих Росії виборів, цей формат не працює. Коли Путін погодиться, коли щось важливіше йому запропоновано буде, і тоді він скаже, да, я теж учасник переговорів, Я П... теж врегулював ситуацію. Пане Микола, забігаємо дещо наперед. Ви сказали, що Україна фактично випросила візит Зеленського до Вашингтону наприкінці липня. Вам щось е відомо, якісь деталі, як це відбувалося? Ми е хороші маємо контакти. Якщо вже так розкриваємо деякі позиції із е діючої адміністрації, тому що в свій час е на різних міжодних форумах обговорює проблеми е міжнародної безпеки. Зокрема, е тоді була ін. Ініціатива по Ірану, коли мінявся президент, приходив відповідно Рухані, новий президент, який більш лояльний, передбачав, що була нова угода про те, щоб припинити ядерну програму там. Ми були ініціаторами, я з свого боку, на цьому формі, а там були віце-президент Байден, Ентоні Блінкен, його помічник, Джейк Селіван. Тому в даній ситуації вийшло на те, що ми маємо ці системні контакти. І... Наша адміністрація поставила питання: ну давайте, хоча б якимось чином ми все-таки зорганізуємо візит е, президента Зеленська до поїздки е, Байдена і Путіна на зустрічі. От, зрозуміло, що е, це було нереально на той період, і от по різним оперативним каналам і е, адміністрація е, Байдена вказала, що реально не може бути. Ми говоримо, давайте, хоча б це дзвінок, це надзвичайно важливо. Напередодні саміту Байден продемонструє прихильність до України. І те, що він знаково і дасть тільки сигнал, що він проговорив проблеми України з Зеленським для того, щоб вже тоді врахувати е, всі всі От, позиції за час зустрічі з Путіним. Це дуже важлива ситуація. І тільки, так сказати, неофіційні, я скажу, зусилля, я просто не буду розшифрувати всі, е, дозволи, щоб цей дзвінок відбувся. Не засобами, на жаль, нашої офісу, тому що немає ресурсів, навіть немає прямих контактів, не засоби навіть МЗС. Тому в даний момент е, Дару, цей фак... офіс президента України і наше міністерство закордонних справ не має прямих контактів з адміністрацією Байдена. Тобто вони мають офіційні не контакти, намагу. але не мають якраз тої системи впливу довіри, яка сьогодні повинна формуватися за рахунок ефективних потужних дипломатів, які вже мають хорошу історію контактів з Байденом з Саліваном. З Блінкіним і з іншими так сказати, представниками адміністрації вже Байдена так. виникає Історія питання про яку практичну користь візиту майбутнього Зеленського до Вашингтону можна говорити, якщо немає цього ступеня довіри, про який ви кажете. Тут і ступень довіри, і ступень якраз підготовки тих спільних проектів, щоб все не вийшла одностороння гра. Що ми все-таки ви пролобували цей візит? А Зеленський приїде і буде свої меседжі висловлювати, отримує підтримку, загальну підтримку. Умовно занепокоєність. Ми будемо підтримати цілісність, декларації Не, невеликі фінансування навручу, так. під на реформування збройних сил і тому подібне. Отакі, знаєте, міленькі, тому що 125, там, наприклад, 150, 250 мільйонів в форматі, так сказати, переозброєння, реформування збройних сил України, де ми знаходимося на передньому краї боротьби, це мілкі гроші. В свій час, коли ми віддавали зброю, ми пропонували на той пір 50 мільярдів. На переозброєння сучасною техніком, озброєннями соціально віршої проблем військовослужбовців. Це 50 мільйонів на 94 четвертий рік. 50 мільярдів. Це було е, чуть не 120 мільярдів сьогодні. От а ми говоримо про якісь невеличкі вливання, які ми будемо вибивати під час візиту, пане Микола. А от кримська проблематика публічно на брифінгу ані Путін. Ані Байдену, хоча від Путіна ми цього, звісно, що і не могли чекати. А от американський президент жодного слова не сказав про Крим про анексію а Криму. Хоча українська дипломатія наполягає на присутності на інавгураційному саміті Кримської платформи 23 третього серпня. Хоче бачити Джо Байдена. От чи відомо вам чи піднімалося питання все ж таки Криму під час переговорів двох лідерів? Я просто можу стверджувати, що ми орієнтувалися по самому візиту. Що... Для Байдена були важливі питання першочергові США, глобальної безпеки, недопущення якихось серйозних кардинальних протистоянь, які дійсно треба було зняти або відпрацювати механізми. От, а от, наприклад, заострити питання по конкретним проблемам, і особливо Криму не було в кейсі його, так сказати, вже переговорного процесу. Але що в нього було? Що все-таки ну, добилися рекомендували, і тоді Блінкіну, що все-таки і проблеми. Донбасу були особливо хоча б чітко акцентовано згадані, і проблеми відстояння територіальної цілісності, включаючи Крим. Тобто загальний меседж по Криму був, і Байден його озвучив. Але конкретики щодо повернення от якраз Криму, воно не звучало, тому що і адміністрація Байдена, і сам Байден розумів, що це стане приводом для протистоянь і конфліктів по іншим питанням. Вони не ризикнули дуже глибоко акцентувати на самовагу і вимагати від Путіна повернення Криму безпосередньо. Це був би привід, як то камінь спотикання для глобальних домовленостей і інтересу США. Це ускладнило переговорний процес на... на брифінгу. Володимир Путін після вже зустрічі з Байденом заявив, що порушували питання вступу України в НАТО. Москов у нас є відеофрагмент виступу Володимира Путіна саме з цього питання. Зараз його подивимося, і ви прокоментуєте. Що стосується України, то да ця да. тема затрагивалась. Не можу сказати, що дуже подробно, але наскільки я поняв, президента Байдена він согласен з тим, що в основі урегулювання на юго юговостокі України повинні лежати Мінські соглашення. По поводу вступлення вазможного України в НАТО Эта тема затраїлася мазком. Дізь пожили нічого обсуждати. От тему обговорювали мазком і нема про що тут говорити, сказав Путін. А, що це означає? Як ви можете це, це означає, подумати? що принципових рішень щодо НАТО і України немає. Що Байден це підтвердив, просто він так більш лояльно висловився ще перед цим щодо України. Що да, Україна буде, він готов навіть роздати питання при наявності а, нас, проблем, війни і тому подібне. Але це, я думаю, що було сказано в плані жесту України. От. Але реальність вступу надзвичайно далека, і тому в даній ситуації він розуміє, і Байден, що це питання обговорити з Путіним глибоко, це питання ще одне, яке стане е, акцентовано основним форматом протиріч між США та Росією. Чому? Розвідка можна стверджувати, і Держдеп проінформував Байдена: якщо буде педалювати питання НАТО щодо України, це кінець переговорного процесу. Це нова сторінка холодної війни. Чому? Тепер я з другої сторони даю вже 100% інформацію. Прямо безпосередньо в свій час ми чули від Путіна під час складних переговорів, я особисто, і в різних форматах по лінії розвідки ми отримуємо інформацію. Путін ставить питання: якщо ми в НАТО. Тут розміщається ракети, що озвучував неодноразово, Але це він як системно в своєму оточення. навіть, звичайно близькому. Ми цього не допустимо. Ми підемо на любі кроки вплоть до війни, щоб Україна не вступила в НАТО і не були тут відповідно потужні е військові контингенти. НАТО ну, про це він багато разів вже казав. Да, він він то, вже говорив, але руків, та... це внутрішнє його его. Я просто можу стверджувати так, це більш глибше. От і він е, це питання монтував і при захопленні Криму, там і при інших ситуаціях, і при прийні кого газ я розмовляв, Він говорить, так ви ж НАТО, ви ж бази плануєте. Ми цього не допустимо. Це буде війна. Прямо так відверто. Це один на один навіть. Тому тут ми не теоретично, або там чу відчуваємо, що він для преси говорить. Це в нього в реалі. і він діє так же само. Він загрожує військами. Він перший разував Крим, він же сказав, там ж стояв ракети НАТО. Все. Туж зрозуміло, тому е, Байден дуже обережно до цього віднісся, і вони поставили питання: що я розумію, що е, якщо навіть маском ну не плані того, щоб підтримати Україну НАТО, а плані того, щоб е, сьогодні перспектив для України найближчих немає. І Росія стоїть принципово на цьому, щоб цього не було. Ми позицію Російської ситуації. Федерації, зокрема Путіна, добре знаємо з приводу наших євроатлантичних прагнень, але також беремо до уваги рішення саміту НАТО, яке відбулося напередодні цього саміту Україна американсько-російського, в якому вчергове засвідчили, що Україна обов'язково стане членом Північного атлантичного альянсу шляхом надання ПДЧ плану дій щодо членства НАТО і його виконання, якщо говорити так просто не солов'їною мовою дипломатії Україні ПДЧ не світить на найближчі роки. Не світить. Я був на саміті Бухарестському, Відповідно, тоді точно так же говорили американці, британці, німці, французи, навіть наші друзі, поляки, румуни, болгари, що ви отримаєте і тому подібне. Але пізніше вони мені офіційно на різних самітах говорили ні. От, у вас є величезні проблеми, не тільки військові, а саме головне, суспільні, протистояння системне, корупційні. Багато-багато е, таких е, форматів, що працюють на інші країни, в політиці, в державній сфері. От, тому в даний момент, е, якщо надавати такий статус, фактично брати на себе колосальну відповідальність за оцей ворог всіх проблем з урахуванням великого е, формату е, дій е, політиків державних деяких діячів в інтересах третьої країни. А тут секрети, тут зазброєння, тут техніка натовська. Зрозуміло, воно може йти іншим умовно до Росії або іншим учасникам якраз такого формату протистояння. Тому найближчим часом не буде, тому що в нас не проведені системні реформи, в нас не проведена модель якраз і ідентифікації, і людей, які приходять до влади на рівні президента, прем'єра, глави офісу, наприклад, і силових структур і тому подібне. Ми ж історію, що були громадяни Росії, у нас міністрами оборони, Укрпрому там. Іншому служби безпеки працює. Да. Пане Микола, чи правильно я зокрема і вас розумію, також пам'ятаючи слова нещодавні Джозефа Байдена на прес-конференції, там також піднімалося питання ПДЧ і України. Що ну фактично ситуація на сході України не є головною перешкодою на шляху до отримання Україною ПДЧ, а вже як в підсумку і набуття членства в НАТО. А я думаю, що це риторика, така ну позитивна щодо України, так вже з доброї волі, як ми говоримо. Але дійсно і правильно він говорить, що основна проблема. Ми тільки що говорили про те, що дійсно яка внутрішня складається. Корупція. корупція одна, складова, це потужна. Іншого боку, розбалансоване суспільство. Третя складова це величезний, так скажіть ешелон, який працює не на інтереси України, а на інтереси третіх країн. І така країна не може бути членом НАТО, тому що вона буде дезбалансована, розбалансована. А з іншого боку, тоді сам союз може як і сьогодні. Також переживає багато проблем після Трампа, після інших проблем. Сьогодні є різне бачення і в Євросоюзі, і в НАТО відносно систем безпеки. Євросоюз хотів би свою створити свій час систему безпеки альтернативну НАТО. Тобто і ці питання, а тут ще включиться така країна з великими проблемами протиріччями та ще й з війною по проблемі. Сходу я вирішую так, просто сказав маском. Більшість країн також це враховують. Я просто з кожним учасником розмовляв із начинаючи Британії, закінчуючи Словаччини, Чехиною, Румунією. тому подібне ці проблеми треба врегулювати. Було би дивно, тому. якби Путін сказав, що ми з Байденом предметно обговорювали Євроатлантичну інтеграцію. Я думаю, що питання євроатлантичної інтеграції обговорювалось тільки в ключі того, що сьогодні не на часі, і uh -huh. це питання треба зняти. От друге питання: що можливо, участь уже в перспективі Росії в співпраці з НАТО і України, як колись сталося питання ще. У 2008-2009 році цей формат міг би бути, як ми зберігали так сказати, нормальні рівноправні відносини. Але позиція Росії у нас це все поламала, пане Микола. Я вам дуже дякую за цю розмову і за це спілкування. Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Був гостем нашої студії усім глядачам, глядачам політеки. Я бажаю міцного здоров'я, оптимізму і, будь ласочка, залишайтеся разом із нами. До нових зустрічей. Бережіть себе.